Опорні школи – майбутнє сільської освіти. Так говорять ті, хто відчув на собі переваги сучасних технологій у навчальному процесі. Як нині працює ліцей, який став одним з перших опорних закладів області, бачила Юлія Котелевська. Зміївському ліцею номер 1 цьогоріч виконується 147 років. Та незважаючи на поважний вік, він крокує у ногу із часом. У 2016 році ліцей один із перших отримав статус опорного закладу та став стартовим майданчиком для впровадження освітньої реформи на Харківщині. Ліцей прийняв участь ще у пілотному проєкті. До нього увійшли дві філії – Задонецька і Височанська. Для того, щоб заклад став опорним, було виділено майже 7,5 мільйонів гривень. Половину цих коштів надали із державного бюджету, 2 мільйони – із місцевого, а ще 1,5 – із обласного бюджету. Відремонтували в першу чергу фасад нашого ліцею і парадний вхід. Придбали навчальні кабінети, зміцнилась навчально-матеріально-технічна база. Зрозуміло, що таке оснащення школи тільки рух вперед до нової української школи, до таких змін і підвищення якості освіти для дітей сільської місцевості. Загалом у ліцеї та його філіях навчаються понад 1000 учнів. Аби доправити дітей на навчання, курсують 2 шкільні автобуси. Нині ліцей має лінгвістичні кабінети для вивчення іноземних мов із лінгафонним обладнанням, кабінети інформатики із комп'ютерами та навіть інтерактивний тир. А ще сучасні кабінети фізики, хімії та біології, які оснащені цифровими лабораторіями. З 2010 року наш ліцей приймає участь в українському турнірі юних фізиків. І якщо порівняти перші роки участі і останні роки, то це, знаєте, небо і земля, дуже великі перспективи, дуже великі можливості. Одна з переваг полягає в тому, що ми можемо проводити вимірювання не тільки в стінах нашого кабінету, а й виходити на подвір'я, в ліс, до річки. Оцінили переваги нової сучасної школи не тільки вчителі, а й майбутні випускники. Перш за все, опорна школа дає мені можливість навчатися з найсучаснішими засобами, які допомагають мені швидко здобувати інформацію. От, наприклад, я нещодавно брав участь в олімпіадах з історії, і мультимедійні засоби допомагають мені готуватися як до ЗНО, так і до науково-дослідницьких робіт. Набагато зручніше, набагато цікавіше сприймати інформацію, набагато цікавіше стало ходити на уроки. А нещодавно Зміївський ліцей виграв конкурс «Новий освітній простір». Основні складові цього проєкту – впровадження енергоефективності, а також створення комфортних та сучасних умов для навчання. Проєкт розрахований на 2 роки. На його реалізацію виділено 26 мільйонів гривень. Буде зроблена криша, буде зроблена каналізація в старших класах, утеплені стіни і благоустрій навколо цієї школи. Тому ми дуже вдячні за таку турботу із боку обласної державної адміністрації, особливо Юлії Олександрівни Світличної, яка опікується освітою. Наразі облаштування опорних шкіл – пріоритетний напрямок в регіоні. Про це заявила голова області Юлія Світлична на розширеній урядовій нараді. Основна увага на цей рік до опорних шкіл. Зараз їх вже 22. З 1 вересня буде 41. А це обов'язковий капітальний ремонт, нові спортивні майданчики, повністю укомплектований штат кваліфікованих педагогів і, безумовно, питання підвозу учнів та вчителів. Рішенням минулої сесії Харківської облради на оснащення закладів освіти, в тому числі і опорних шкіл, виділено 11,5 мільйонів гривень. Юлія Котелевська, Євген Цєріков, Вечірні новини.